Я вдячний кожному і кожній в світі, хто сьогодні висловив співчуття Україні, нашому народу. На жаль, 7 людей загинули в Чернігові від ракети. Серед них дівчинка, звали Софія, 6 років було. Мої співчуття рідним. Поранених, травмованих 144, серед них 15 дітей. Ракета вдарила по центру міста. І це в свято Преображення Господнього, православне свято. Я впевнений, наші воїни дадуть відповідь Росії на цей теракт, відчутну відповідь.